це живим, зробимо. Як я сказав сьогодні профсоюзу Львовного тиску, що дорогі наші, от в цих словах саме головне. І з просьби віднеслась до них. Ой, не хочеться говорити, але прийдеться. Дай Бог, щоб ви вважали не тільки прості люди, а у вас розуміло, що нікому не потрібна війна сьогодні, повинна все-таки прекратитися. Давайте жити мирно, відстоювати свої інтереси, договарюватися в кабінетах на дипломатичному рівні, але не воювати. Ну, 21 век на дворі, а гибнуть простые молодые.